Прогнози щодо саміту G20 почуємо і від нашого гостя. Тарас Семенюк, експерт міжнародних, доєднується до ефіру. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю! Отже, перше питання. Буде Путін чи не буде брати участь в G20, на вашу думку? І наскільки взагалі це важливо? Буде чи не буде, я не знаю, в принципі, зараз достеменно невідомо, але ми можемо судити з перспектив, вигідно чи не вигідно Путіну бути на G20. Очевидно, в ситуації, в якій зараз перебуває російська армія, це під пильним вогнем української артилерії на півдні, на Донбасі, так? Тобто йому не вдалося досягти зазначених цілей, як він обіцяв в Самарканді, і відповідно він буде боятись їхати, знову дивитись в обличчя світовим лідерам, яким обіцяв завершити війну і, скажімо так, взяти заплановані території. Він цього не взяв, не зробив, а навпаки створив кризу, світову кризу. І, очевидно, створює теж ядерну загрозу. Більше це виглядає як на певний шантаж. Очевидно, як і він не приймається лідерами інших держав. Ну, наприклад, Китай та Індія виступають проти. Це те, що ми знаємо з достеменних джерел. Ці країни виступають, очевидно, проти будь-якої ескалації, адже це шкодить їхнім інтересам. Тому Путіну в такій ситуації, мабуть, невигідно їхати. І це означає, що в Кремлі будуть шукати будь-яку причину, щоб все-таки пояснити відсутність Путіна на Балі під час G20. Але все може змінитись, і ми знаємо, що в Кремлі може змінювати думку, позицію будь-якої хвилини. Участь нехай і онлайн Володимира Зеленського. Що це за сигнал? Що це означає? Україна не є членом G20? Я думаю, що президент України мав би бути на цьому форумі. Це вперше би була така поява серед лідерів G20. Очевидно, не заради зустрічі з Путіним, а заради того, щоб ще більше загострити увагу до України, загострити увагу до війни в Україні і, очевидно, дати сигнал, що місце Росії в G20 є абсолютно зайвим і на її місце має бути прийнята Україна. Це, в принципі, в моїй такій перспективі, це би міг бути такий доволі сигний, потужний сигнал. Але наш президент, він вирішує сам, що йому робити. І то, очевидно, якщо він не поїде, я такий крок критикувати, очевидно, не буду. Адже ми керуємося, скажімо, політичною доцільністю. Тому в будь-якому випадку присутність реальна на Балі на саміті G20 була би максимально сконцентрована увага була би на Україні, адже окрім України будуть обговорювати теж наслідки ковід-пандемії, так, зокрема в її економічному плані, так, і відповідно на таких великих форумах ти маєш можливість в два дні фактично зустрітися зі всіма президентами, учасниками G20 і, очевидно, донести свою позицію і заручитися ще більшою підтримкою і, можливо, знайти нових союзників. Тому, я думаю, поїздки абсолютно прагматичною, правильною, але, знову ж таки, Верховний Головнокомандувач Володимир Зеленський, президент України, буде вирішувати сам, їхати чи ні. Ну, ще є питання і безпеки, до речі. Очевидно. Питання безпеки, я думаю, що питання безпеки є теж ключовим, і якщо, скажімо, їхати на цей форум, то, очевидно, заходи безпеки мають бути екстраординарні. Ви сказали, що це майданчик, де президенти можуть переконати один одного, от наші союзники. Як ви вважаєте, під час обговорення теми України офіційно і в кулуарах, кого можуть наші союзники до нас залучити в список наших нових союзників? І чи вдасться це? Ну, важливим є, звісно, присутність Китаю, Індії, так, це ключові держави сьогодні на Сході, які можуть визначати певні орієнтири на майбутнє. Очевидно, це є Латинська Америка, Бразилія, Аргентина. І в цьому плані знаходити там союзників, адже той, хто сьогодні публічно може підтримувати Путіна, він абсолютно розписується в тому, що війна – це нормально, що вбивати мирних жителів і самостійно змінювати кордони – це є нормальна практика. Я не бачив жодної заяви
і жодного, скажімо, такої публічної заяви лідерів країн G20, які би могли виступати на підтримку Росії. Тому я вважаю, що присутність там, очевидно, це є на рівні президента, це є шанс заручитися ще більшою підтримкою нових союзників, ну, принаймні, ситуативно, і ще більше загнати Росію в глухий кут, адже всі прекрасно розуміють, що ресурси Росія витратила практично, вичерпала всі свої основні ресурси, тому вона бере і хоче купити, придбати ракети в Ірану. Це означає, що таким чином буде відбуватися певне зміщення акцентів. Тому в цьому випадку нові союзники, очевидно, наші союзники – це західні країни, але ситуативні союзники, які, ну, принаймні, не будуть співпрацювати з Росією, можуть бути теж залучені на саміті G20. Тоді, на вашу думку, закупівля палива у Росії, як про це заявила Індія, це підтримка чи не підтримка? Вони це назвали, знаєте, як на початку війни я почула від представників однієї дружньої до нас країни, але вони мені сказали таку фразу – інтереси держави понад усе. І от Індія пояснює, що це вигідно для її країни. Це підтримка Росії чи не підтримка? І як тоді в стосунках з Україною це відображається? Ну, можна підтримувати Росію у війні, так? Тобто, скажімо, якщо якась держава офіційно виступає на підтримку Росії у війні з Україною, очевидно, це є одного калібру підтримка. Економічна складова дещо інша, але вона теж має значення. Адже якщо якась країна купує російську нафту чи газ, вона за це платить гроші. Ці кошти, очевидно, Росія буде використовувати для продовження війни. Тотальний блекаут для Росії в закупівлі нафти і газу на світових ринках, очевидно, змусить її переглядати свої фінансові витрати на війну. І, очевидно, це буде ще більше штовхати Путіна до, скажімо, до поступок. Це те, що потрібно для поступки в нашому розумінні, в нашому фреймі сприйняття українському. Очевидно, це виведення військ і це повернення тимчасово окупованих територій. І після цього можна говорити про якісь певні переговори. Це, в принципі, є офіційною позицією нашої держави. Тому я думаю, що блекаут по закупівлі нафти і газу – це є, в принципі, тактика, яка може зіграти. Але поки що виявляється, що споживачі такі в Росії є, і клієнти. Вони будуть розуміти, тому що світ в нас є прагматичний. Ви правильно сказали, що кожна країна орієнтується на свої власні національні інтереси. Ми бачимо, що була подібна історія з деякими європейськими країнами, які хотіли купляти далі нафту і газ, але санкції цього не дозволяють, тому що. А от так з такими країнами, як Індія, ну тут дещо іншого рівня комунікації, дещо інший тип, я думаю, співпраці має бути, аніж просто заборона. Ще одна зустріч, до неї прикута увага, це Байден і Сі, президента США та лідера Китаю. Коротко, тезісно, що прогнозуєте? Я думаю, зустріч абсолютно на часі, абсолютно потрібна. І це означатиме, що дві великі держави будуть думати про те і працювати над тим, як не допустити, як, скажімо, присмирити і вивести Росію з гри, адже в цьому зацікавлені і Китай, і Сполучені Штати найбільше. Ну, в плані вивести гри, щоб агресивна риторика Кремля фактично спала до нуля. Тобто, і тим самим дати зрозуміти Москві, що вона не впливає на процеси, а війна, яку вона розпочала в Україні, має свої наслідки для неї самої. В цьому зацікавлені, адже і Сполучені Штати, і Китай – це дві країни, які між собою тісно пов'язані, особливо в торгово-економічній сфері та економічній сфері. Тому там є над чим працювати, і дві країни зацікавлені в тому, щоб біполярність, як в принципі це в Китаї зазначили нещодавно після виборів переобрання нового старого лідера партії Сі, так? Тобто це означає, що Китай зазначив, він оглядається на створення біполярного світу. А біполярний світ – це означає, що немає місця для Росії. Я вам дякую за ваші думки, за ваші погляди і те, що приділили нам час. До нових зустрічей в прямому ефірі. До нових зустрічей. Це був Тарас Семенюк, експерт-міжнародник.